В актовій залі розпочався національний урок безпеки. Я вас вітаю з початком національного уроку безпеки. Такий урок безпеки проводиться за ініціативи ДСНС України на всій території України сьогодні в вашій школі. Під час якого нагородили 10 дітей, учасників конкурсу малюнку на протипожежну тематику. Грамоту отримала учениця 3 класу Єва Джурбій. Я малювала те, що, наприклад, коли ви гладите, тоді не можна залишати електрику включеною. Тобто я там намалювала там, де праска на одязі стоїть і вона загорілася. Діти подивились мультфільм «Як діяти під час пожежі». Скажіть вашу адресу. Вулиця Київська, 5, квартира 12, 5 поверх. Далі дітям на спортивному майданчику рятувальник Юрій Кудринський показав техніку та спеціальне обладнання. Спеціальний бойовий костюм пожежника, який складається з шолома, пожежної каски, бачите, червоного кольору, будете мати можливість. Слухняні дітки зможуть приміряти. Куртка бойова з штанами пожежними для захисту пожежника від відкритого вогню, на захищає костюм. Пожежний пояс з пожежними рукавицями. Учень 3 класу В'ячеслав Кушик гасить умовну пожежу водою. Я навчився тушити вогнегасником і водою. Я хотів би стати пожежником. Оксана Данчак із однокласницею Софією Янчевською вчились користуватись вогнегасником. Ми навчилися загашувати вогонь по деревах, і це було дуже гарно, цікаво. Якщо виникне пожежа, я ж можу загасити. Кінолог В'ячеслав Губський розповів дітям, як працює службовий собака Санді. Вона займається пошуком людей на завалах, в лісі, на відкритій території. Вона допомагає рятувальникам найскорше знайти людину, щоб вона ще була в притомному стані. Це німецька вівчарка, 7 років. Вона в мене з самого маличку, ми вже, так сказати, 7 років разом працюємо. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.